Четверо неповнолітніх з підозрою на COVID-19 госпіталізували до Чернівецької обласної дитячої лікарні. Загалом у цьому медзакладі наразі перебуває 14 людей. У п'ятьох підтверджений коронавірус, решта чекає на результати лабораторії. Двоє матерів та троє їхніх малюків, у яких COVID-19, виявили ще 17 березня клінічно здорові. Вони також чекають на результати тестів. Усі решта мають температуру і отримують необхідне лікування. Про це повідомили в Чернівецькій облдержадміністрації. Водночас в обласній клінічній лікарні ушпиталені 24 людини із підтвердженим діагнозом коронавірусу або ж із підозрою на нього. Усі вони почуваються добре, щоправда, один пацієнт через супутні хвороби знаходиться на кисневій терапії.